Слава Україні! Вітаю всіх на каналі FF і почну із традиційних закликів підписуватися на наш канал, бо менше 10% із тих, що дивляться наші відео, є нашими підписниками. Також не лініться час від часу дивитися на коментарі під старими відео, тому що я туди скидаю лінки або зауваження на обрану тему. Ось на столі переді мною 4 альбоми і 3 набори листівок Олександра Ранчукова. Але сьогоднішня розповідь буде не стільки про книги, скільки про автора, що набагато важче. Бо коли говориш про книгу, як Марко Сконопель, з'являється критик і прорікає щось на кшталт «тема розкрита не повністю», то завжди можна апелювати до книги і автора, бо вони задають певний напрямок розповіді. А от будувати власну концепцію значно складніше, особливо коли автора вже немає з нами. Нагадаю, що Олександр Ранчуков – це справді відомий український фотограф. Проживав у Києві і роки життя 1943-2019. Свою книгу «Наближення до фотографії» Олександр Ранчуков починає зі згадки про легенду, розказану у оповіданні Луїса Борхеса. Її суть полягає в тому, що у свій час, у перший день творення світу, з метою його захисту, Бог накреслив на землі магічні формули. Вони можуть бути де завгодно – на скелях, у ріці, зрештою навіть на обличчі шукаючого їх. І Олександр Ранчуков говорить, що якщо ми бачимо фотографію, на якій ніби немає нічого особливого, але вона все одно притягує наш погляд, то, можливо, на ній випадково зафіксовані письмена Бога? Це твердження можна взяти епіграфом до його творчості і життя. Достатньо умовно я би виділив 4 напрямки його творчості. Це фотографія архітектури, соціальна фотографія, міські пейзажі і фотографія природи. Очевидно, межі умовні. Фотографія архітектури може переходити у міські пейзажі і перетинатися із соціальною фотографією і тому подібне. Власне, фотографування архітектури лежало біля витоків його професійної фотографічної діяльності. Адже Олександр Ранчуков працював в Інституті історії та теорії архітектури. І вже тоді він окреслив деякі основні принципи своєї подальшої фотографічної діяльності. Перш за все, фотографія повинна виключно правдиво фіксувати світ. Ранчуков принципово не визнавав так званої художньої фотографії, бо він був переконаний, що фотографія повинна максимально об'єктивно передавати реальність, а художність обов'язково її спотворює за суб'єктивною волею автора. Фотографічний відбиток повинен бути максимально деталізованим і близьким до зафіксованого об'єкта, щоб акуратно, а він був, до речі, людиною педантичною і акуратною, і дбайливо, без втрат донести реальність. Звідси його фірмовий ручний ранчуківський друк із збереженням деталізації в тінях і світлі, з помірними контрастами. Я б додатково зауважив, що він старався передати контраст так, як бачить людина, без надмірної механічної чіткості. До речі, зокрема, і звідси його цінування оптичного рисунку до об'єктивних ролефлексів. Тобто максимальна передача деталей, але з особливостями бачення людини. Отже, природність зображення, невтручання фотографа. На його фотографіях ми постійно відчуваємо мудру споглядальність. Ранчуков часто наголошував, що дуже багато криється саме у деталях. І такі деталі є у його фотографіях архітектури. Він і себе називав людиною деталей або людиною дрібниць. Ви вже напевно помітили, що навіть архітектуру він фотографував із висоти людського зросту.
ніяких подвижок форматних камер. Той самий принцип максимальної достовірності. Щоправда, він міг робити із висоти пагорба чи сходів. І вже навіть у ранніх фотографіях архітектури відчувається чиста, майже дитяча простота бачення Ранчукова. Його буддистський, мудрий, просвітлений і ясний погляд на світ. І в тому парадокс творчості не одного генія. Здавалося б так, усе просто. Таке кожен може зробити чи повторити. Але це лише оманлива простота геніальності. Бо далі ми відчуваємо нескінченість і глибину. І, власне, це повторити не можна. Це як лінія горизонту, яка ніби не така далека, але щоразу віддаляється при русі до неї. Наступна тема, яку я хочу окреслити, це міські пейзажі. В них архітектура присутня, але, власне, не вона головна. Ось зимове місто – туман. До речі, Олександр Ранчуков любив фотографувати тумани. Хоча б, здавалося, вони затушовують архітектуру. Але зате вони відкривають значно важливіше, тобто стани міста, закапелки його єства. Як і єства фотографа, до речі. Вони дозволяють зазирнути у глибини іншої реальності. Тут на фотографії, в глибині біля якоїсь огорожі, ми бачимо дві заледве помітні постаті – дорослого і дитини. У тому є щось від віри в те, що коли ми помираємо, нас зустрічають там наші найближчі. Знову туманний міський пейзаж. Я не раз шукав у ньому Львів, але насправді це Київ. Мабуть, заслуга Ранчукова полягає в тому, що на цьому фото кожен шукає своє місто. Прекрасний світлий по тональності і настрою міський пейзаж. Формально фотографія про Покровську церкву у Києві. Але насправді це світла, брейгелівська по духу картина про час, якого вже давно немає. Тобто про кучугури, сніжки і радість дитинства. До речі, в книзі «Понад дахами» це фото обрізано і настрій абсолютно змінений. Ось знаменитий пейзаж із лавочкою, який офіційно називається «Софіївське подвір'я 1986». Про цю фотографію сказано достатньо багато. Що це лавочка для розмови з Богом, що це сумна лавочка. Насправді Ранчуков хотів передати стан погоди. І це знову фото не про архітектуру. Це Володимирська гірка. І в ній йдеться про що? Мені важко окреслити словами. Можливо, про зимово-затишний Київ із заметеними снігом лавочками і про невеликого, співмірного до звичайного людського зросту Володимира Великого, який десь поряд тихо спускається схилом. Ось будинки на Андріївському узвозі, вид із Замкової гори. Знову ясна і прозора брейгелівська зима. Ранній ранок. Люди на зупинці і троє собак, що чітко утворюють паралель до людей. Атмосфера вологості, холоду та незатишку. Люди, як і собаки, ніби не самі і все ж самотні. А ось просто дерева і дорога. Про що ця фотографія? Я не можу підібрати слів, не можу сформулювати думки. Це не фотографія архітектури. І у цьому фото щось точно є. Як 2 + 2 – 4. Можливо, саме вам вдасться виразити це словами. Наступна тема – це соціальна фотографія або соціалка, як іноді говорив Ранчуков. Нагадую, що соціальне – це значить повсякденне, тобто, власне, те, що і прагнув зобразити Ранчуков у своїх фотографіях. Не драму, не екстремальні події, а її непомітність, повсякденність. Але повсякденність була небезпечною темою в Радянському Союзі. Тому майстер досить тривалий період працював у шухляду. До речі, Олександр Ранчуков навчався в Інституті журналістської майстерності. Такі фотографії досить повно представлені у його альбомі «Такі часи», у якому Олександру Ранчукову вдалося зупинити час. А зупинити час і перемогти хаос – це ще одна його мета, його мегазавдання. Перед нами його знаменитий пейзаж із козами. Власне, ця фотографія називається «Корець 1981». І вона про кіз на єврейському цвинтарі.
З нею пов'язано багато різних історій, від крадіжки цих фотографій до звинувачення автора в антисемітизмі. Але основна історія не про це, і ви можете самостійно її розшифрувати. Ось знаменита людина із хрестом. Київ 1994. Зрозуміло, що це фото про те, що кожен із нас несе свій хрест. Хоча хтось бачив у тіні крила. Жінка п'є пиво, на столі сокира. Фотографія варта сотень слів, і я прибережу їх. Підгірці 1978. Футбольне поле на подвір'ї храму і святий, який споглядає зверху на радянську дійсність і тогочасних людей, і невміло побудовані футбольні ворота біля храму. Фотографія, яка мені одного разу приснилася. Житомирська область, 1981. По дорозі одна за одною мчать вантажівки, виконуючи плани партії для країни, яка десь глибоко в надрах уражена смертельною хворобою. І літня жінка, яка йде в протилежному напрямку, якої цей рух уже не стосується, і молодість якої, власне, і промчала вдалину на таких от машинах. Фотографія з чорним гумором. Зимовище 2003. Жінка з ножем ніби ховається за ворітьми, щоб в слушний момент встромити його у спину чоловікові, який порається на подвір'ї. Фотографія «Глас народу» 2004 присвячена подіям Оранжевої революції. На спині чоловіка полум'яний заклик на підтримку революції. Питання, чому ззаду, а не спереду? До речі, Олександр Ранчуков завжди був переконаним патріотом України. І це відео – це маленький крок до закріплення його імені у нашій історії. Бажання провести межу для наших завгребущих сусідів. Київський проспект Науки у вже далекому 1995 році. Із козами, що пасуться, і розслабленими людьми. Отака от наука. Ось знаменита фотографія з 1996 року з юрбою школярів на екскурсії і сонмом святих на фресці, що споглядають на них зверху. Не можу пропустити фотографію Києва 1982 року. Уже підгниваючий соціалізм. Прямо на вулицю привезли бочки, мабуть, з оселедцями, і продавщицю у ватнику з вагою. Дефіцит продовольства. Зібралася черга. Попереду майже щасливий чоловік, на нього вистачить. З королівською поставою і діловитим поглядом молодичка в хустці оцінює якість товару. Або слідкує, щоб не забагато купували чи не лізли без черги. Десь збоку до щасливчиків біля прилавка вже тихенько підрулив ветеран, чи то праці, чи війни. Служивий безпородний пес радянської системи. Він вичікує момент, щоб показати посвідчення ветерана і купити без черги. За цією фотографією можна написати оповідання про ті часи, чи такі часи, як, власне, називається альбом Ранчукова. Таких фотографій у нього багато. Його фотографії фіксують час і епоху. Його соціальні фотографії є документами, що фіксують час і епоху. Повсякденність. Зрозумілими для загалу і не надто складними. Глибокими і правдивими. Чи глибоко правдивими. Тобто такими, якими він і прагнув їх робити. А питання про співвідношення соціальності і документальності, різницю між фіксацією та документом і тому подібними речами залишимо на хліб насущне майбутнім дисертантам. У зрілій творчості Ранчукова все більше місця займала природа. Саме їй присвячений альбом «Інше». Що інше? Те, що поза світом людей, вічне, те, що майже неможливо пояснити, але можна відчути. Недаремно, власне, такі його роботи були представлені на всеукраїнській виставці «Сенси» у 2011 році, яку не помітили критики, але помітили фотографи. Далекі і не дуже. Отже, його фотографії природи мають глибокий зміст.
який можна спалахом світла осягнути під час короткого інсайту і швидко зафіксувати за допомогою фотоапарата, щоб не забути. Мені здається, що саме для цих його робіт, де все тримається на нюансах, найважливішим є ручний друк автора. В особливій ранчуківській манері, з максимальною шкалою сірого, з великою кількістю деталей і з глибоким чорним іноді лише в рамці по краях фотографії. Без механічної надчіткості, але із суто людським способом бачення. За словами Олександра Глядєлова, Ранчуков був одним із найкращих фотодрукарів в Україні. Його відбитки є своєрідним чудом. Тому існуючі фотоальбоми лише дають деяке уявлення щодо замислу автора. І через білі шуми ми продираємося до змісту, кожен до свого. Пейзаж з поваленим, видертим із корінням деревом. А кругом вода і далекий берег. Спокій після розгулу природи. Маленька смерть серед великого нічого. Органна тиша. Світла всепоглинаюча сірість. Спокій і розчинення. Відразу обмовлюсь, що це лише мій суб'єктивний інсайт, моя інтерпретація. Фотографії природи майстра неоднозначні, як сама природа і сама фотографія. І, власне, тут він, не хотячи, дещо відійшов від свого принципу зрозумілості, але наблизився у своїх фіксаціях до письмен Бога. Безконечно глибокий пейзаж із млистою сірою неозорою далиною. Тунель у вічність. Робота, яку подарував мені майстер. Єдина фотографія, яка висить у кімнаті моєї студії. Ось квітки і листочки утворюють арабську вязь. Може, саме у цій скромній фотографії, у цих непоказних квітках зафіксовані письмена Бога? Музика трав. Робота близька до ноти ре. Але якщо вдивлятися, то на підході і інші ноти. А ось подібні роботи, але в іншій тональності. До речі, Ранчуков дуже любив музику. Так що ніщо не є випадковим. Тут ми бачимо лози, що утворюють графічні візерунки. Ці фотографії зачіпають, але я не можу знайти слів, щоб пояснити чому. Недаремно одна із цих фотографій потрапила на супер-обкладинку історичного вже альбому «Інсайт. Українська чорно-біла фотографія 21 століття». І на закінчення стіна, кущ і сніжок. Фотографія світла, морозяна і дзвінка. Різні стани природи і різний стан Ранчукова. Про його фотографії можна говорити дуже і дуже довго, показуючи значно більше, але слід себе обмежити, дотримуючись певної камерності і певної розмірності, адже Ранчуков строго дотримувався їх. Отже, спробуємо уявити процес фотографування Олександра Ранчукова згідно деяких сформульованих ним принципів. Ось він виходить на фотографування, не обтяжений апаратурою. Ніяких особливих місць та екстремальних подій. Все в межах буденного. Не вирішальний момент, а вирішальний фрагмент. Уважне спостереження, бо фотографія не повинна пояснювати і показувати. Лише те, що автор спостеріг і зафіксував. Навіть не те, що автор думає, почуває, бо слід уникати суб'єктивізму. Водночас у моменти фотографування мислити чітко і спокійно. Чесність, чесність, чесність. У вас ще не закрутилася голова від цих самообмежень. Але таким був Олександр Ранчуков. Для нього це були не обмеження, а стиль життя. Він абсолютно чітко знав, чого хотів і добивався цього. Я цитую його прямо і непрямо. А ще фотографія для Ранчукова – це інструмент пізнання світу. За цих обмежень складно знаходити щось нове. Уявіть лише себе на хвильку на його місці. Окрім того, він бажав робити такі фотографії, що при бажанні інші могли без проблем побачити замисел автора. Проте лише при бажанні і можливості, бо фотографія повинна бути зрозумілою.
тобто не заскладною, але аж ніяк не нав'язливою. Окрім того, фотограф повинен не переспівувати інших, а бути просто, ой як непросто, близьким до життя, підпорядковуватися диктату дійсності. Ну ніби все. Ми обгороджені правильними і поверхово ніби зрозумілими принципами. Щоб їх дотримуватись, потрібно бути просто генієм чи ідеальною людиною з надможливостями. Але Ранчуков був неповторним у творчості і в житті, безкомпромісним, просвітленим аскетом. Як усе це збагнути, усвідомити і поєднати у фотографічній практиці? Як? І тут прорив угору. Нас рятує дух. Власне, ми фотографуємо так, якими ми є. І нам не допоможуть ніякі особливі прийоми, ні найкраща апаратура. Щоб фотографувати інакше, потрібно змінитися самому. І, власне, тут ми приходимо до основного принципу Ранчукова – бути в гармонії зі світом. До речі, це правда. Він справді жив у лісі, біля гнізда шершнів. Він вивчив напрямки їхніх польотів, відповідно поставив палатку і шершні не чіпали його, а він їх. Тільки за умов гармонії існує можливість вступити в діалог зі світом, зокрема маючи фотокамеру, і пізнавати світ і фіксувати пізнане на камеру. Цим ранчуківським, мудрим, дзенським, світлим духом наповнені його роботи. Придивіться і відчуєте. Передивіться його альбоми, прогляньте відео ще раз, дивляйтеся у його фотографії сантиметр за сантиметром, як учив майстер. Робіть це неспішно і з просвітленим «я», і, власне, тоді ви збагнете майстра. До речі, дух по латині – це genius. Отже, геній. До зустрічі!